102 учні організації з 8 видів спорту посвячено у Динамівці. Гребля на байдарках і каное, вольна боротьба. Веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, самбо, дзюдо, академічне веслування, карате, фехтування. Ельвіра Пономаренко 4 місяці займається стрільбою. Говорить, що в майбутньому хоче працювати в поліції, тому обрала цей вид спорту. Ну, це взагалі найскладніший вид спорту. Тому що там треба старанно тренуватися і не знижувати планку. Ні в якому разі пістолет не можна ні в кого направляти. Стріляти тільки в мішень. Тримати поруч з собою заради безпеки. Ради безпеки. Максим Бас 4 роки займається дзюдо. Говорить, почав займатися дзюдо для самооборони. Їздив усією Україною. У мене більше 20 медалей вже. Я зайняв в Очакові 2 місце на чемпіонаті України понібою. На заході був присутній колишній вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Антон Холязников. Згадує, як починалася його спортивна кар'єра. Сам когда-то участвував в такому мероприятии. Сам колись брав участь в такому заході. Досі є значок. Отримував карточку та значок. Динамовець з перших днів тренувань. І до цього часу є членом організації «Динамо». На нинішнє время є членом общества «Динамо». За 88 років існування із Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» випустилися 26 заслужених майстрів спорту, 30 майстрів спорту міжнародного класу, більше 200 майстрів спорту та 15 учасників та призерів Олімпійських ігор. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.